цьому тижні закінчує повністю підготовку всіх котел. 100% ми відслідуємо відповідно до графіку. Комісія, ми введемо їх 100% і відзвітуємо про підготовку даних котелень до опалювального сезону. По поривам, ті, які виникли внаслідок гідровипробувань, ми їх будемо ліквідовувати ще до кінця місяця, відповідно до графіку, тому що є певний брак як робочої сили, так і коштів для того, щоб їх закінчити. Але графік чітко зроблений. Сьогодні на апаратній нараді доповіли, що ми ці роботи, відповідно, в вересні місяці на 100% закінчимо. Будемо готові до опалювального сезону. То, що стосується двох питань, які були підняті, в тому числі по Полтаві, ну, на постійній діючій комісії по 109-му, в принципі, там все зрозуміло, рухаємося так, як визначає комісія в даному напрямку. По Карлівці. По Карлівці у нас питання наступне. У нас є ситуація, яка продовжується з 2011 року. Доповідаю вам, що там є підприємства котельні, які обслуговують Полтаву Теплоенерго, і є діюче підприємство Карлівське КП «Карлівка Новатор», який опалює 7 житлових будинків. На балансі у цієї котельні цього підприємства є відповідні потужності для обслуговування населення, які знаходяться, як і кажучи, в незадовільному стані. І протягом всього цього періоду фактично роботи по двосторонній угоді, яка, ну, як і кажучи, просто не потребує ніякої критики, вона, ну, я не буду називати. Полтава Теплоенерго брала на обслуговування і проводила опалювальний сезон своїми силами цих будинків, застосовуючи тарифи НКРЕКП, а не місцеві тарифи, тобто загальний тариф, застосовуючи до населення. В минулому році тільки під кінець опалювального сезону, початку опалювального сезону, вдалося підписати відповідну угоду. Було профінансовано для початку опалювального сезону майже 200 тисяч гривень, були проведені відповідні регламентні роботи, і ми пройшли минулий опалювальний сезон. В цьому році такої угоди немає, вона була заключена цього року на рік, активний дії сплину. Нової угоди не укладено, і роботу, ну, наприклад, про передачі в комунальну власність Полтава Теплоенерго цього підприємства також от не проводиться. Це досить складний процес. Доповідаю, для того, щоб, наприклад, Полтавська обласна рада і в тому числі Полтава Теплоенерго взяла на баланс це підприємство, необхідно, відповідно, є певна технічна складова, по якій підприємство має право прийняти на баланс це обладнання, тобто воно має бути в відповідному належному технічному стані, відповідати усім нормам затвердженим. Якщо цього не буде, ми просто по закону не маємо права це прийняти.